Вони молоді та щасливі. У Юлії та Михайла Петрових важлива подія – весілля. Ось ці декілька хвилин реєстрації шлюбу вони запам'ятають на усе життя. Все пройшло дуже добре. Волнительно було. Такі значимі події у цих стінах чи не щодня. Лише за минулий рік у Покровському районі взяло шлюб майже 900 пар, а це на 100 більше, ніж позаторік. Дуже приємно, що серед громадян, які вступають в шлюб у нашому відділі, часто одягають вишиванки і чоловіки, і жінки. Також молоді теж люблять вдягатися в український одяг і взагалі усю церемонію проводити в українському обряді. Все частіше криворіжці укладають шлюби з іноземцями. 25 міжнародних родин було створено у цьому році у 2017 році. Шлюб за добу також користується популярністю. Цією послугою скористалося 25 пар. Це переважно іноземці або військові. Та документів про розривання шлюбів з кожним роком видають більше. За рішенням суду у цьому районі припинили сімейні відносини 378 пар. Щодо смертей та народжуваності, то статистика тут майже рівна. Померло і з'явилося на світ близько 2000 людей. Так чи інакше, у співробітників відділу РАЦУ завжди повно роботи і переважно приємної. Церемонії укладання шлюбів, реєстрація немовлят, підготовка до урочистостей з нагоди створення нових родин. Леся Сухомлин, Володимир Нестор. Цей день.